чого будемо робити в наш спільний вихідний? Може, сходимо в кіно, прогуляємося пейзаж. Або замовимо піцу і подивимось серіал. Або, може, по магазину сходимо? Може. Тільки спочатку. Матінко, рідно. Прям тут? Прям тут і зараз. Зараз. Так, слухай. Так, це є. Що? Так, так, звичайно. Добре. Добре. Вбивство. Гірше. Нас обох викликають до школи. Або Полю усунуть від занять. Зачекай. Що таке? 5 хвилин нічого не віриш? Добре, час пішов. Поїхали? Поїхали на твоїй. Згадав, що я забув вчора заправитись. Пального майже немає. Добре. Що ти робиш? Майже в школі. Добрий день. Добрий. Добрий день. Дякую, що прийшли. Дивіться, вас викликали, тому що Поліна вдарила хлопця. О, що? Ну, вони вдвох з однокласником Петром Андрійком стояли біля школи. І коли вони повернулися, у хлопця був розбитий ніс. Він сказав, що це Поліна його вдарила. Вдвох? Тобто більше ніхто цього удару не бачив? Ні. Мені вдалося заспокоїти батьків хлопця, але вони вимагають, щоб Поліна вибачилася перед ним. Але вона відмовляється, тому... Поговоріть, будь ласка, з нею. Ми обов'язково поговоримо і вживемо всіх заходів, як тільки з'ясуємо всі обставини. Вибачте? Ну, дізнаємось, чи був взагалі цей удар, бо поки у нас слова тільки хлопці, отже ми не можемо повністю... Так, дякуємо. Дякуємо, що ви подзвонили. Ми обов'язково поговоримо з нашою донькою ввечері. А я хотіла ще оцінки подивити. Так, так. До побачення. Рада була вас бачити. Ну, взаєм. Що таке? Та просто було вже незрозуміло, це говорить мати Поліни чи юрист. Ну, все треба знати перед тим, як Поля понесе покарання. А яке там покарання? Ну, посварилися ти, годі. Ні, якщо було, буде покарано. І взагалі треба знати, чи був той удар. Певно, що був, якщо у хлопця розбитий ніс. Ти тепер всім на слово віриш. На все потрібні докази. Ти вже перетягуєш роботу особисто. Так, Смятко. Що? Марі, зачекай! Можеш мене підвести? Тебе все одно вихідний. Чудово вихідний. Швидше. Так, що там? Добре, скидай адрес. Покійник, відомий як акушер-гінеколог Юрій Вадим Антонович. Прибиральниця прийшла зранку, ну і наткнулася на небіжчика. Постріл в притул у скроню. Попередній огляд вказує, що це самогубство. Дивись, тут сліди, наче щось тягнули. Діан, сфотографуй. До речі, замок на дверях пошкоджений. Схоже, їх взламували. Я лишаю цей запис, бо відчуваю серйозну небезпеку. Якщо зі мною щось станеться, або мене знайдуть мертвим, значить, мене вбив бізнесмен Храновський Олег Ігоревич.
Все почалося з нашого знайомства в джентльменському клубі «Карта та кімната». Оце подарунок. Підозрюваний на блюді. То може навіть тижня не знадобиться. За пару годин розкриємо справу. Думаю, так і буде. Враховуючи, що жертва сама вказала на вбивця. Як це вказала? О, Марія, радий бачити. Працювати з Олександром – одне задоволення. Жертва лишила відеозапис, на якому вказує на вбивцю. Як саме? Назвала прізвище і ім'я. Бізнесмен Олег Грановський. Ти знову за своє. Хтось казав на слові, і ти повірив? Є труп. Запис каже, якщо його вб'ють, шукати Грановського. Що я маю робити? Перевірити все, зібрати докази. То я чую, ви вже зібрались затримувати цього Грановського. А саме це ми і збираємось зробити. Чи не так, Кирило? Так, він зараз обідає в ресторані «Альянс». Дякую. Марія, так... Я сьогодні без машини. Мене дружина підвезла. Без питань поїхали на моїй. До речі, а чому тебе сьогодні дружина возить? Проблеми з авто? Я тобі зараз дам номер. Дуже хороше СТО. Я тільки там машину ремонтую. Набереш і запитаєш Аркадія. Хтось перерізав мені гальмівний шланг. А, угу. Що? Я все правильно почув? Слухай, це не можу так кидати. Я дізнаюся, я займуся цим. Я дізнаюся, що це за наволоч це зробила. Добре, добре, добре. А зараз поїхали до Грановського? Так. А все, я тут. Ось це, здається, Грановський. Марі? Що ти тут робиш? Ну, взагалі тут працюю. Мій клієнт Олег Грановський. Це ти так жартуєш? Ні, я почула, що нашого клієнта на словах намагається звинуватити вбивство і запропонувала свої послуги. А я схиляюся довіряти людині з контори Тоцького. Він авторитетна особа. Ясно. Добре. Олег Грановський, вам треба приїхати з нами для бесіди стосовно вбивства Юрієва Вадима Антоновича. Я категорично проти. Тобто ви зараз відмовляєтесь? Так. Мій клієнт не знає, хто такий Юрієв, і, звичайно, що ніколи його не бачив. Я впевнений, це просто якась помилка. Вибачте. Мені потрібно у справах. Я додому. Якщо раптом захочеш переговорити з Грановським, лише в моїй присутності. Ну, ти бачив? Дякую. Це... Скільки? А ну неси їх сюди, гад! Я зараз на тебе таку скаргу накатаю! Ну не можу я! О, привіт, дорогенька. Слухай, цей довбень привіз мені замовлення і ніяк не може лишити свій драндулет. А я ж не буду на весь двір кричати, що я на 3 метри від будинку відійти не можу! Ти хочеш, щоб я тобі його подала? Так, будь ласка, золота, якщо не складно. Віддай замовлення цій принцесі. Ні, все нормально. Дякую, моя дорогенька. Якщо тобі коли-небудь щось знадобиться, звісно, у межах будинку, звертайся. А як ти взагалі? Мала щось у школі накоїла чи що? А звідки ти знаєш про голову? Це ж Сашко щось сказав. Та коли? То мені цікаво. Ні, просто я багато чого чула, багато чого знаю і взагалі дуже непоганий психолог. Ага, ну гарного дня, психологине. І тобі. Так, хлопчики, ну, якщо вас цікавить моя думка, а вона вас цікавить, то, скоріш за все, це самогубство. Так, ми уважно слухаємо.
Іншого від тебе не очікувала, Смятка. Отже, судячи з бризок крові, на момент смерті Юрів сидів у кріслі. Постріл в притулу скроню, є опіки на шкірі, на пістолеті тільки відбитки Юрієва. І ще більше ніяких нестиковок? Деякі є. Але чіплятись за них чи ні, це вже вам вирішувати. Я надаю вам тільки факти. Ми це дуже цінуємо. Смятка, можеш не перебивати. Так, по-перше, дрібні рештки якогось крему на пістолеті. Це, можливо, крем для рук, я ще буду перевіряти. На руках Юрєва такого крему не було. Ну, можливо, він міг лишитися раніше. Ще в нього є свіжий синець на потилиці, схожий від удару. Але він міг сам вдаритися, наприклад, об дверця та шафи, коли підводився. І ще одне. У Юрєва є зареєстрований пістолет. Але це не той, що лежав поряд. Цей зі стертим номером. Перевірити неможливо. А ще сліди на підлозі та зламані двері в сад. І якщо припустити, що це не самогубство, то могло бути так. У Юрієва з Грановським стався якийсь конфлікт. Юрій зрозумів, що він в небезпеці, тому вирішив залишити послання. І тут його відволікає звук розбитого скла. Ні-ні-ні, не було битого скла. Були зламані двері в сад. Вибач, звук злому. Так, він йде подивитися, що сталося. Підходить до дверей і отримує удар садовою лопатою по голові. Ні, від лопати слід був би іншим. Скоріше за все, це дубинка. Добре. Юрій втрачає свідомість. Потім його тягнуть по підлозі. Потім садять в крісло. Вкладають в руку пістолет. Постріл. Пістолет падає. Юрій вбитий. Вбивця йде. А збитою що? А биту він забрав з собою. Молодець, дружбане! Розклався по полицях, як в бібліотеці. Треба пошукати можливі зв'язки Юрієва і Грановського. А я вже почав. Щоправда, зв'язків не знайшов, але є дещо краще. Картата кімната. Це джентльмен-клуб в центрі. Ну, для багатих пупсів. А що Юрій сказав під час запису? Все почалося в картатій кімнаті. Бінго! Молодець, Кириле. Продовжу шукати зв'язки, ну, а я зганяю в той клуб. Вибачте, але інформація про членів клубу є таємницею. Приватність клієнтів дуже важлива для нас. Це ж джентльменський клуб, а не таємна нарада. Я можу подивитись записи з камер? По-перше, ми не клуб, ми не просто клуб. По-друге, тут збираються впливові люди. І камер спостереження в нас немає, оскільки, як я вже казав раніше, приватність. Всі наші послуги на найвищому рівні. До речі, хотів би запропонувати вам деякі з наших послуг. За вашою особистою знижкою. У нас є джакузі, сауна, масаж. Прям рай на землі? Це наша головна хостес Юлія. Вона проведе вас на обрану процедуру. Прошу. Дякую. Але я боюся, що у мене зараз немає часу на відпочинок. Я на роботі. Якщо ви відмовляєтесь надати мені інформацію, я повернуся з ордером. І доведеться порушити загальний комфорт. Що вас цікавить? Мене цікавить, чи є членами вашого клубу Вадим Юрієв та Олег Грановський? Так, обидва члени клубу. Близько року. Ага. А можна якось перевірити, чи були вони в клубі разом?
У кожного нашого члена є особиста ключ-картка для входу. Коли він приходить, картка реєструє нашого гостя. Я можу дати вам роздруківки, коли ці двоє приходили в клуб. Так, за останній тиждень, будь ласка. Ці двоє спілкувались між собою? Ми цього не знаємо. Ми не слідкуємо за перебуванням відвідувачів. Ми лише виконуємо їхні прохання. Ну, власне, це все. Ось моя візитка. Якщо пригадаєте щось стосовно цих двох, зателефонуйте мені. Угу. Дякую. До побачення. Почекайте, будь ласка. Я сподіваюся, ми вам допомогли. І нам не доведеться турбувати наших клієнтів. Знаєте, ви нібито приємна людина. Мені таки хочеться зробити вам подарунок. Навіть так? Так. Дві обрані послуги абсолютно безкоштовні. Дякую. Нема за що. До побачення. На все добре. Марія, я знову бачу. Тобто, я радий. Добре. Забули. Привіт, малишка. Пані та панове, а підкажіть, будь ласка, на якій такій підставі затримано мого клієнта Грановського? Грановський сказав, що ніколи не бачив Юр'єва, і навіть, що він з ним не знайомий. Проте вони обоє є членами одного джентльменського клубу. І? Більш того, за цей тиждень вони двічі були в клубі одночасно. Останній раз 3 дні тому. Якось важко уявити, що вони навіть не бачились. Навіть якщо і бачились. Знати когось в обличчя і бути знайомим – це різні речі. Це ще не все. Ось. Це роздруківка з електронної пошти Юр'єва. Маємо 2 листа з погрозами. Автор пише, ти мені за все відповісти на волоч. Знаєш, чиї пошти були відправлені листи? Тут і гадати не треба. Того клієнта Грановського. Так, я додому. Мені треба подумати. Зачекай, я без машини. 5 хвилин на збори. Прийнято. А, до речі, я запросив дозвіл на перегляд дорожніх камер у вашому дворі. Можливо, вдасться побачити, хто зіпсував гальма на твоїй машині. Дякую тобі. Та ну. А, друже! Дякую. Ну, взагалі-то зі мною спочатку треба було поговорити. Я не маю узгоджувати з тобою затримання. Добре. Ти купив крильця? То, ще зранку замаринував. Чудово. До речі, прокурок. Я сьогодні бачилася з Кариною. Ой, ма. Я дивлюсь, ви її забагато лілякаєте. Вона так занурена в наше особисте життя. Та я взагалі її вже 3 дні не бачу. Mm. А коли бачу, я спілкуюся з нею лише на якісь відсторонені теми. Mm-hmm. Що? Mm-hmm. Всім привіт. Привіт. Привіт, сонечко. Ти знаєш, де ми сьогодні були? Так, в школі. Ну і для чого ти дарила того хлопчика? Я нікого не була. Ось тобі інша позиція. Кому ти тепер повіриш на слово? Ой, та годі вже. А чому вчителька каже, що ти розбила йому носа? Я розбила? Ні, він просто спіткнувся і впав. А я не витримала і розсміялась. Тобто він просто навів на тебе наклеп? Це якось нелогічно? Та він просто дурний. Давайте вечеряти. Потім це вирішимо, добре? Зайвого не базікай. Якщо не спитали, розмову не починай. Так, а що, я поняла. Я взагалі дівчина не балакуча, якщо що, да? Ти краще поменше балакай, де ти раніше працювала? Так, а виходить в цьому, ну, в спортклубі масажисткою. Ну, тут публіка геть інша. Візуально куди менш приваблива, проте по життю куди більш впливова. А, я поняла. Пам'ятай, все, що відбувається тут, лишається тільки тут. Приватність першочергова. А що, правда, отак от жодної камери спостереження навіть немає? Камера є лише одна при вході, але про неї навіть члени клубу не знають. Mm-hmm. Але доступ до записів є у головного менеджера. До речі, він на тебе чекає. Так, а що, я готова?
Саш, почекай. Я щойно був у будівлі МВС і поспілкувався з черговим, що приймав той ваш виклик на склад. Серйозно ти підійшов? Ну, якщо мені друг у біді, як по-іншому? Так от, він детально пригадав усі нюанси тієї розмови. За що ти дізнався? Чоловік, що телефонував, сказав. Часу омаль. Мало ж кому, аби поквапитись. Мав би. Не мало би. А? Тобто повідомлення було для мене. Так. Це свідчить про те, що саме тобі хотілося псувати Гальма. Тебе хочуть убити, капець, я так хвилююся. Mm-hmm. Послухай, хочеш, прикинемо, що Малишко — це я. Можливо, цей гад, він просто не знає тебе в обличчя. Дякую, це зайве, не треба. Тут добре, що це все не для Марії. Ага. Послухай, скоро я отримую дозвіл з запису камери, і ми побачимо, що це за наволоч. Голова болить? З самого ранку. Слухай, тобі потрібен масаж. Це через навантаженість. Ще можуть бути проблеми зі спиною. Я можу просто розігнати. Дякую. Я кров можу розігнати про це. Я утримаюсь. Дякую. А, добре. Іди. А. Я поруч. Послухайте мене, будь ласка. Я не можу вас взяти без спеціальних рекомендацій. Ну що ви таке кажете? Ну масаж – це моє друге ім'я. У мене вся сім'я масажист. У мене дід масажист, бабця масажист, мама масажист. У мене кішка отак масаж робить. Ану, знімайте піджака. Я вам зараз роблю тут. Добре, я вам зараз роблю. Заспокойтесь, будь ласка. Тут ми нічого робити не будемо. Добре, зараз ви переодінетеся, і ми підемо в масажний кабінет. Угу. Я готова. Прошу. Піджака знімайте. Вам так добре? Так, цілком. Легше. Ну, потерпіть. Це така нова шаолінська техніка. Знімаю всі зажими. А зараз вам таку треба 15 хвилин взагалі не рухатися, бо не дай Боже, ви встанете. Ви не те, що ходити не зможете. Ви зажими всі повернуться. Ну, коротше, тихо, лежіть. А ви куди? Я кажу, лежіть і не рухайтесь. Це все серйозні речі. Ага. Все, дихаємо, тихесенько. Я зараз. Так, Люба. Санечка, скажи, будь ласка, коли саме останнього разу Юрій і Грановський були разом в клубі? Десь 3-го числа після обіду. І в цей час в клубі були тільки вони вдвох. Ага, дякую. Отже, навіть дуже важко уявити, що вони... З нашим менеджером. Він каже, що ніколи в житті не відчував такої легкості. Ти просто в захваті. Навіть важливого клієнта б тобі віддав. О, що, так одразу? А я ж про що? Давай швидше, він чекає на тебе в кабінеті. Угу. Давай, давай. Ага. Доброго ранку. Добрий день. А ви? Я лежіть. Добре. Страшенно болить голова з самого ранку. Тому й прийшов.
Просто я слідчий. Тут і головою попрацювати, і побігати треба. Зло не дрімає. Маємо боронити людей. А як вас звати? Рита. Рита. Красиве ім'я. Рита, а можна трошки нижче? Туди, поперек. Рита, зараз мене просто розчавити. Що? Нічого, лежіть, кажу. Добре. Лежіть, я потім. Дякую. Лежіть, кажу. Дуже люб'язні. Так, Кирило, що там в тебе? Судячи з записів, Грановський декілька разів відвідував пологовий будинок Юрієва. Опа. Добре. Зараз їду туди. Дякую, Рита. Рито? Рито? У жінки Грановського був дуже важкий випадок. Її взагалі не можна було вагітніти. Плід буквально знищив її зсередини. Тому потрібно було обирати або матір, або дитина. Юрів про це йому прямо сказав. Але Грановський наполягав на тому, щоб рятували обох. Юрів відмовився її брати. А наступного дня вона померла. Грановський потім приходив до Юрієва, погрожував йому. Ось тобі і мотив. Ти щось хотів? А що ти тут робиш? Я працюю. Збираю інформацію для захисту. А як ти дізналась, що... Добре, не зараз. Вибачте. Продовжуйте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, саме цей Грановський домовлявся про операцію з Юрієвим? Так, це він. Угу. Ще є питання? Ні, дякую. Перепрошую, що потребували. До побачення. Поясни, будь ласка. Грановський не брехав. Він не знав Юрієва. Саме цей чоловік приходив до джентльменського клубу з карткою Грановського. Тобто? Ну, я не знаю, як він мені дістав, але він під прізвищем Грановського. Познайомився з Юрієвим і все, що було далі, операція дружини, повідомлення з погрозами. Це все саме від цього чоловіка. Хто він взагалі такий? Ти з'ясовуй. А де ти взяла його фото? Я не виказую своїх джерел. Але інформація достовірна. Кириле, слухай, я зараз тобі кину фото чоловіка. Пробуй, хто він такий, якомога швидше, добре? Дякую, давай. Ні, ну мені подобається твоє, я не відкриваю своїх джерел. Як я маю перевіряти інформацію? Це удар в пах. Куди? Воу, а що тут відбувається? Нічого особливого. Кирина показує мені прийом. Прийоми? Так. Тому що молода і приваблива дівчина повинна вміти постояти за себе. А особливо, якщо до неї чіпляються хлопці. Хлопці? Які хлопці? Так, а у мене чайник закипів. Поки мала. Вибач. Сусіди, заходьте в гості. Давай поясню, що це означає? Нічого. Що значить нічого? Якщо Карина тобі показує прийоми, значить ти вдарила того хлопця? Ні. До тебе хтось чіпляється? Та не чіпляється, просто той хлопець Петя, я йому, здається, подобаюсь. І він хотів мене поцілувати. Що він хотів? Я його не била, чесно. Я різко відійшла, і він вдарився головою об трубу. То може краще поговорити з тим хлопцем? Краще не втручатися. Оля,
просто йому треба спокійно пояснити, що так робити не треба. А якщо, не дай Боже, це повториться, то вже будуть інші розмови. Зовсім інші. Так, і скажи, будь ласка, а чому ти про це сказала Карині, а не мені? Ну, я дивлюсь, ви обидва з нею більше спілкуєтесь, ніж зі мною. Та ні. Так, Кирило. Саш, я з новинами. Цей чоловік, що ти фотку скинув, його звати Роман Курцев. І він працював водієм у Грановського. Дякую. Ну, так я ж кажу, я зробив дублікат картки Грановського, щоб проходити по ній в клуб. Спеціально, щоб познайомитись там з цим крутим гінекологом-акушером Юрієвим. Навіщо такі складнощі? Чому просто не стати в чергу в лікарні? Казали, що це Юрієв світило. Що до нього записатися неможливо. А нам потрібно було терміново. І ви познайомились, видавши себе за бізнесмена Грановського? Так, так. Я ж кажу, що я йому гори золоті обіцяв, щоб він терміново взяв мою дружину на операцію. Цей козел відмовився. Чи змусив мене обирати? А як я міг обирати? І моя Катя померла. І ви розлютилися на лікаря? Звичайно, що за питання? Писали йому погрози з пошти вашого роботодавця Грановського? Так, писав. Щоб він допетрав, що він зробив. І потім ви його вбили. Ні. Ні, я його не вбивав. Я його взагалі потім не бачив. Я просто його хотів налякати. Не бреши, слідь Бог! Я не брешу, я вам клянусь. Я його не вбивав. Я вже третій день в запої. Де ви були в п'ятницю о 23:00? В п'ятницю о 23:00... Ну? Пив. А коли скінчили? В процесі. О, ну що? Можу забирати свого улюбленого клієнта. Зрозуміло, що... Явновський переплутав, коли записував відео. Йому погрожував Курцев, якого він знав як Грановський. Ну, котико, ну не засмучуйся. Ви ж казали, не можна вірити всім на слово. Грановського відпустять. Просто мені дивно. Курцев – це не та людина, яка спланує вбивство, вб'є, а потім ще зімітує самогубство. Тобто викрасти посвідчення, видати себе за іншого, познайомитися з Юрієва в клубі, якось до цього ж допер. Добре, оформлю документи і нехай Грановський їде. Так, слухаю. Так, я. Добре, давайте я зараз приїду і все мені розкажете. Вибач, малишка, зустрінемося потім. А що сталося? Дзвонила дівчина з джентльменського клубу. Хоче розповісти мені про зникнення масажистки. Каже, це вже не перший випадок. А, так... А, нічого. Вибач. Добрий день. Так, добрий день. Вибачте, що турбую, проте ви дали свою візитку. Так, звичайно. Що у вас сталося? Розумієте, тиждень тому одна наша масажистка Олена пропала і не вийшла на роботу. Вона просто не виходить на зв'язок. Може, вона змінила місце і просто не спромоглася вам про це повідомити? Я теж подумала про таку можливість, хоча ми наче дружили. Ну, то таке. Проте вчора з'явилась нова дівчина, теж гарна. І от сьогодні знову зникла. Ясно. Можливо, це хибна тривожність, проте я дуже нервую. Добре, я дам запит. Мені потрібні імена, фото та телефони дівчат. Звичайно, я вже все підготувала. Це... Добре, я
розберуся, а ви можете скинути цю інформацію мені на телефон, будь ласка? Так, звичайно. Дякую вам. Масажистка? Ти серйозно? Як це взагалі розуміти? Як те, що я працювала по справі, як і ще. Взагалі-то я здобула інформацію про Курця. О, чудово! І для цього треба було м'яти мужиків? Ой, знаєш, одного навіть дуже пафосного. Зло не дрімає. Просто труд детектів якийсь, я не знаю. Так, сонечко, що так? А, залицяльничок, на масажик потягнуло, ой. Та в мене шию нила від надмірного навантаження. В мене випала можливість, я вирішив скористатись. Як ви звати, красуня? Так, стоп. Красуні там не було. В сенсі не було. В сенсі, що... Та кажи вже. Я пробив ту дівчину. Кілька днів тому її знайшли на промзоні. Мертвою. Тіло упізнати не вдалося, бо не було ніяких документів. Але я зв'язався з її подругою. Вона сказала, що у Олени був коханець. Впливовий чоловік з клубу, де вона працювала. Ім'я вона не назвала, але сказала, що у нього був шрам на обличчі. У Грановського шрам на обличчі. У вечір зникнення вона написала подрузі, що замовила таксі на 8. Але коли таксист приїхав, її не було. За 2 дні її знайшли задушеною. Ніяких слідів, лише рештки якогось крему на її блузці. А ще вона була вагітна. Господи. Зв'яжися з відділком, який займається цією справою. Нехай передадуть нам той крем для порівняльного аналізу. А я піду і вкотре поговорю з Курцевим. Хто, як не водій, має знати про коханку свого боса. Доброго дня. Розпочинаємо судові засідання по справі обвинуваченого Грановського за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Мечня! Тихіше, будь ласка. Зараз отримуйте неповагу до суду. Обвинувачення, будь ласка. Ваша честь, я хочу одразу передати слово слідчому, який вів справу. Олександр, будь ласка. Ваша честь. Ви вже знаєте, з чого почалося розслідування. Слідство з'ясувало, що померлий Юр'єв помилково назвав прізвище Грановського, тому що всі погрози він отримував від його водія Курцева. Але, хоч і помилково, він все ж вказав на свого вбивцю. Це абсурд! Прошу тиші. Продовжуйте. В ході слідства нам вдалося виявити, що в клубі, членом якого був пан Грановський, зникла дівчина, яку пізніше знайшли мертвою. Ось звіт судмедексперта, який оглянув її тіло. Дівчина була вагітною, і аналіз ДНК показав, що вагітною саме від пана Грановського. Ну, припустимо, я з нею спав. І що? Ваш водій зізнався, що допомагав вам позбутися її тіла. Йому потрібні були гроші на пологи дружини і ваша картка члена джентльменського клубу. І то все, що у вас є? Слова алкаша. До речі, я його звільнив. Я все ще не розумію, як ця дівчина пов'язана з вбивством Юрія. І на тілі Олени, і на пістолеті, яким вбили Юрієва, ми знайшли залишки одного і того самого крему від захворювання шкіри, на яке страждає пан Грановський.
не залишив мені виходу. Зателефонував і сказав, що піде до поліції. І що це я винен у смерті обох. І її дитини. Я просто думав, що він хоче мене здати. Юрій мав на увазі погрози Курцева і його дружину. А ви сприйняли все на власний рахунок. І тепер на вашій совісті три життя. Чого мовчите? Що далі? Далі веде в'язниця, а мій чоловік заслуховує на масаж. Добрий день. Добрий день, Олександре. Рада вас бачити. Назаєм. Привіт. А в нас все добре. Поліна готова вибачитися. Все чудово. Он він. Розумію, як буває важко батькові, коли в його доньки з'являються залицяльники. Тим паче такому мужньому чоловікові, як ви. Ще раз спробуєш до мене приставати, отримаєш не тільки в носа. Зрозуміло? Усміхнись. А ви можете писати мені напряму і дізнаватися, як в неї справи. Добре, дякую. Ну, як все пройшло? Чудово. Ти молодець. Пішли. До побачення. До побачення. Розповімо мамі. Ну, це ж не складно було. Правильно ж? Сонечко, взагалі постояти за себе – це правильно. Але не варто більше вчитися прийомам у Карини. Ну, добре, мам. Так, Кирило. Сань, чуєш? Я пробив по камері банкомату, хто зіпсував гальма в твоїй машині. Хто? Лови фото.